Вітаю вас на телеканалі НТК. Інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Традиційна проща вірян відбулась у Крилосі. В Коломиї відбувся ярмарок крафтових виробників. Мало про них знають. В Коломиї завершився історико-театральний табір. Історія нашого музею, яка захована в цих стінах, буде більш відкритою і доступною для нашої молоді. Традиційна проща вірян відбулась у Крилосі. Кілька тисяч паломників зі всіх куточків Прикарпаття прибули напередодні до села, аби помолитися чудотворній іконі Матері Божої. Як усе відбувалося, розкажемо далі. Архієрейську божественну літургію цьогоріч очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. Сподив споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця твоя, Господи. І нехай буде рука твоя на сині людському, якого ти для себе укріпиш. Сьогодні Боже Слово нам звіщає Ісуса Христа як цілителя. Як того, що приходить для того, щоб відновити людину, повернути її до цілісності, її особистого життя, справжності, її стосунків з самим собою, з іншою людиною, навіть справжності стосунків з тою дійсністю, в якій вона живе. На давній Галицькій землі зібралися прочани з різних куточків Прикарпаття. Софія свій паломницький шлях розпочала з Івано-Франківська. Це важкий шлях, але він то однозначно вартує. Ми щасливі, що ми сюди прийшли, нам стало легше на душі. Посповідалися, прийняли тайну Євхаристії. Нам дуже-дуже спокійно зараз. Прийшли сюди люди зі спільним проханням. Помолитися за Україну, за нашу перемогу, за наших хлопців, щоб вони були під Божою опікою, щоб їх берегла Матінка Божа Ісус Христос. То все, чим ми їм можемо допомогти, що в наших силах. Прийшли для того, щоб попросити Господа насамперед миру в Україні для всіх людей. Це насамперед. А друге, кожен має свою особисту просьбу. Хтось здоров'я хоче, хтось якоїсь іншої благодаті Божої. От для того ми й прийшли. Помолитися за мир в Україні, за наших солдатів, аби живі, здорові повернулися додому. І дякуємо Господу Богу, що ми спокійно, без всяких, що нам Боженька помогла провести цю прощу. Вшанували загиблих захисників та помолилися за перемогу й місцеві чиновники. Молитва сьогодні – це є та сила, яка дає нам наснаги продовжувати таку складну боротьбу і, звісно, дає сили нашим захисникам і захисницям на передових позиціях виборювати перемогу для нашої країни, боротися за кожен клаптик української землі. Для нас найважливіше – це молитва. Молитва за Україну, молитва за перемогу нашу мріяну, молитва за сталий справедливий мир, бо молитва має величезну силу. І молитва – це є єднання, а сьогодні ми якраз найбільше і потребуємо такого єднання. А ще військовослужбовці передали Блаженнішому Святославу український прапор, який привезли до Крилоса з передової. Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Від імені наших побратимів хочемо подякувати Блаженнішому Святославу з вдячністю за вашу молитву, за нас, за воїнів, за побратимів. З вашою молитвою, з нашою роботою, з нашою вірою в тандемі ми переможемо обов'язково. Дякуємо. Разом з усіма паломниками у спільній молитві об'єдналися десятки родин загиблих захисників.
Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав відвідав прикарпатський медзаклад, де проходять лікування та реабілітацію українські захисники. Патріарх поспілкувався з медиками та військовослужбовцями про сьогодення, також навідався до воїнів, які лікуються в опіковому відділенні. Відео опублікувала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Ви є ті, які безпосередньо торкаєтеся тих ран. Рани наших хлопців, наших військовослужбовців – це є відкриті рани України. І це такий особливий блокпост, знаєте, особливий фронт, на якому воюють наші медичні працівники, навіть часом ціною власного життя, рятуючи життя українського воїна. З такими словами до медиків обласної клінічної лікарні звернувся Блаженніший Святослав Шевчук. Чи є можливість церкви долучитися з точки зору комплексної допомоги військовослужбовцям, не з точки зору тільки капеланства, молитви, але також акумулювати, знову ж таки, ресурс, щоб військовослужбовець міг в лікарнях отримувати не тільки, скажімо так, медичну допомогу. Все те, що ви сказали, що церква може робити, ми це хочемо робити. Не тільки реабілітація є на рівні фізичному, так? Але теж психологічному, духовному. Це й комплексна подія. Дуже легко потрапити на війну, але повернутися з війни додому – дуже складно. І наші воїни потребують інтегральної, повноцінної, всеохоплюючої реабілітації. На приїзд архієпископа тут чекали давно. Відвід Блаженнішого Владики для нас є, направду, дуже знаковим. Саме в час великого вторгнення, саме в час, коли нам потрібна така між фізичною і духовною співпрацею така робота, яку ми сьогодні почули, що Владика якраз і презентує. Для нас це надзвичайно важливо. Передача карет швидких допомог на передову позицію, передача автомобілів. Карітас максимально турбується про внутрішньопереміщених людей. Кожен день теплі гарячі обіди, проживання, харчування для людей, підтримка воїнів, реабілітація. Тобто щоденно наша церква саможертовно працює і це підсилення. Цього ж дня Блаженніший Святослав Шевчук відвідав і церкву Святого Володимира і Ольги, аби перевірити інноваційну технологію обігріву, створену університетом нафти і газу. При низьких енергетичних затратах дає велику теплову ефективність. Це є перше. Але він може працювати в зворотньому плані. Він може літом забирати тепло і охолоджувати. Пан Євстахій розповідає нам про тепловий насос, над встановленням якого університет працював практично 1.5 роки. Там пояснює принцип його роботи. Нагріваючись до температури 75 градусів, він віддає частину тепла на обігрів. А далі йде через дросель, охолоджується і знов забирає тепло. Таким чином оце тепло низькопотенційне з землі, від каналізації, від цього, воно примножується і воно примножується в 4 рази. Та є одне але. Є один нюанс, який ми зараз не знаємо, як долати, тому що холод в трубах в підлозі, тепло тут і буде конденсат. Підлога буде мокра. Проте і цю проблему науковці пообіцяли вирішити уже у найближчі місяці. Коломийська спадщина – жива історія. В Коломиї завершився історико-театральний табір під такою назвою. 50 юних коломиян послухали цікаві розповіді, відвідали захоплюючі майстер-класи та інтерактивні лекції, а ще побували в ролі справжніх артистів. Хлопці та дівчата віком від 11 до 16 років спочатку зібралися в музеї історії міста Коломиї. Їм тут провели цікаву екскурсію, ознайомили з експонатами та розповіли цікаві факти про заклад і наше місто. Майстер-класи і коротенькі лекції з різних епох діяльності, різних епох міста Коломиї. Це середньовіччя, період Першої Речі Посполитої, австро-угорський період і сучасний період історії міста Коломиї. Будуть проводитися різні майстер-класи, зокрема, це участь дітей у виготовленні гончарних виробів, лозоплетіння, кулінарні такі майстер-класи. А після обіду вже наші
діти з табору будуть переходити до Народного дому і здійснювати вже такі практичні постановки театральних вистав, композицій з використанням гардеробу того періоду, ну, який ми змогли максимально приблизити, і відтворення тієї чи іншої епохи з історії міста Коломий. Напередодні управління культури розробило проєкт щодо популяризації музею історії міста і театрального руху як частини нашої історії. Тому й вирішили організувати табір, який має за мету познайомити дітей з історією нашої Коломиї в різні епохи. Зранку до обіду діти перебували в музеї і займалися дослідженнями, вивчали історію. Друга половина дня була театральна. Вони відвідували майстер-класи, займалися акторською майстерністю та хореографією. Ми сподіваємося на те, що історія нашого музею, яка захована в цих стінах, буде більш відкритою і доступною для нашої молоді. Бо тому що сьогодні є важливим завданням популяризація нашої нематеріальної культурної спадщини, популяризація нашої української культури. І якщо дітям подавати це в формі ігровій, подавати це у формі такій, де діти зможуть погратися і дізнатися це більш як в інтерактиві, то це буде набагато легше. І ми сподіваємося, що цей табір буде сталим, і ми будемо як мінімум два рази в рік його проводити в осінній і в літній період. Наш табір історико-театральний відбувається за підтримки Коломийської міської ради, а саме міського голови Богдана Станіславського. Тому ми дякуємо за цю підтримку і за можливість популяризувати нашу історію таким гарним способом. З дітьми в таборі працювали хореографи, бібліотекарі, музейні працівники, театрали. Їм проводили екскурсії та розповідали багато цікавого з нашої історії. Найбільше мені запам'яталось те, що ми переодягалися в бібліотеці в платці і ходили по Коломиї. Це було дуже весело та веселило більшість людей. Нам дуже люди сильно сміхалися, в машині сигнали. Це було дуже весело. В музеї нам розказували про всякі експонати, що вони робили, хто грав на фортепіані. Ну, там було дуже цікаво. Ми ліпили з глини, фотографувались в старовинних платцях. І найбільше мені тут сподобалось, що ми їхали в Грушів. Це прям було дуже класно. Танцювали, репетицію робили, і ми придумали ще пісні. Мені цей табір дуже подобається, тут дуже цікаво. Ми тут ліпимо з глини, ми граємо мафію, граємо всякі ігри, і взагалі табір дуже класний. Годують нас безкоштовно. Табір тривав 6 днів. На його завершення на Спаса діти готували реконструкцію історичних подій нашої Коломиї. Це і середньовіччя, і Австро-Угорщина, польський та міжвоєнний періоди, і, звісно, сучасність. Від зефірних квітів до страв і зравликів в Коломиї відбувся ярмарок місцевих виробників. Подія «Коломия крафтова» відбулася вперше. Її зініціювало управління економіки Коломийської міської ради. Що цікавого продавали, вже готові розповісти мої колеги. Подружжя Никируїв Олег та Віта – засновники майстерні із виготовлення шкіряних виробів «Годно». Якісно, надійно, надовго, годно. Ми шиємо вироби виключно руками, дотримуючись повністю технології, не пропускаючи ніякого з важливих етапів. Працюють у Коломиї 5 років, асортимент різноманітний. Сумки, пояси, гаманці. А ще різноманітні чохли, наприклад, для окулярів чи навушників. Ми працювали більше на чоловічу аудиторію, розвивали чоловічу колекцію. У нас є чоловічі сумки, гаманці, дрібні аксесуари, такі як браслети, обкладинки на документи. Але часто до нас почали звертатися дівчата і казати, що вони би теж хотіли сумочку відгодно. Свої вироби продають через соцмережі. І такий ярмарок, кажуть майстри, чудова можливість і розповісти про себе, і почути думку та поради коломиян щодо їхнього виробництва. Сьогодні показують вироби із нової колекції. Тільки працюємо над нею, це є стиль гуцулії, і ми хочемо туди подати таку нашу старовинну гуцульську тематику, але вже інтерпретовану в сучасний новий стиль, тобто щоб воно підходило вже під різні образи, не тільки там під вишиту сорочку. Саме для того, аби коломияни більше дізнались про самобутніх підприємців і побачили унікальність громади, й організували ярмарок місцевих виробників, каже ініціаторка заходу, начальниця управління економіки Коломийської міської ради Інна Ткачук. Ми старалися промоніторити соціальні мережі і вибрати таких локальних виробників з різних сфер, як із харчової промисловості, так і з народного такого виробництва. Мало про них знають.
і ми хотіли їх більш популяризувати. На ярмарку представили різноманітні гастрономічні цікавинки – пастила, страву з равликової ферми, продукти з місцевої малинової фазенди, з пасіки, різноманітну випічку та солодощі. Для Наталії Ільчишин досвід такого ярмарку дебютний. Коломиянка створює квіти і букети з мила і зефіру. Робить це вже кілька років. Зокрема, зефірні букети створює рік. Зараз на них неабиякий попит. Купують не лише коломияни, часто поштою надсилає в інші міста України та й навіть за кордон. На день народження замовляють, просто на іменини замовляють, просто на комплімент замовляють. Ну, будь-який привід, можна і без приводу. Я не замовляю готові квіти. Це є суто з інгредієнтів. Потрібно уявити собі, якого кольору буде квіточка, якої форми, чи вона буде підходити в тому букеті. А ще на ярмарку можна було оглянути чи придбати вироби з бісеру, самобутні кептарі, ткані вироби, також писанки, вироби з кераміки, натуральні олію і косметику, гойдалки, колиски та різноманітний декор у техніці макраме. Презентували свої роботи і місцеві кравчині. Організатори кажуть, надалі планують впроваджувати такі заходи, аби підтримувати місцевих виробників та демонструвати людям крафтове різноманіття коломийської громади. Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук, події НТК. На Спаса до Коломиї. 6 серпня відзначатимемо 784-ту річницю із дня першої письмової згадки. У місті заплановано чимало заходів. Все розпочнеться із урочистих богослужінь у храмах міста. А далі – програма відзначення. З 11-ї години розпочнеться благодійний ярмарок на площі перед музеєм писанкового розпису. О 14-й годині відбудеться відкриття виставки творів Юліана Дудкевича у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Також о 14-й годині відбудеться реконструкція виварювання солі на площі перед музеєм писанкового розпису. З 15-ї до 19-ї години планують розваги для дітей у студентському сквері. З 15 до 19 години також буде концертна програма «Мозаїка душі» на площі перед музеєм писанкового розпису. Зокрема, о 15.30 буде перформанс, о 16.30 виступатиме струнний ансамбль «Дивертисмент», о 17.00 оркестр «Біг-бенд», о 17.30 концертна програма «Пісня буде поміж нас», о 18.00 годині виступ Іванки Червінської, а о 18.30 виступатиме оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвайс». О 19-й годині у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка розпочнеться молодіжний концерт «Іскрик». Покутські витоки – восьмий фестиваль народної хореографії відбувся у Коломиї. У місто над прутом завітали танцювальні колективи народного танцю з усього Прикарпаття, Чернівецької та Хмельницької областей. Вони демонстрували не лише українські, а й танці інших народів. Матеріал про фестиваль дивіться завтра у випуску «Подій». На цьому у нас все. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та телеграм-канали. До побачення!